8:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Центр цілодобового перебування людей похилого віку, які опинились у важкій життєвій ситуації, будують у Хмельницькому, повідомляє начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, розташують центр на вулиці Перемоги біля територіального центру соціального обслуговування. Його будівництво коштуватиме майже 8 мільйонів гривень. Завершити об'єкт планують за 2 роки. У закладі зможуть перебувати 1,5 десятка самотніх літніх людей та отримати медичну допомогу та харчування. Скільки часу зможуть знаходитись там пожильці, ще вирішують. Сьогодні ми зустрінемось з Слов'яном Воронецьким, дізнаємось від нього подробиці роботи майбутнього центру та повідомимо їх у наших вечірніх випусках новин. Фестиваль «Сяйво дитинства» цього року відбудеться у рамках фестивалю «Республіка». Про це нам повідомив організатор фестивалю та голова Хмельницької громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Він додає, мета фестивалю «Сяйво дитинства» – привернути увагу громадськості до проблем людей з інвалідністю. Фестиваль «Республіка» цього року, як і минулого, буде прийматися проблемою людей з інвалідністю, зробити так, щоб фестиваль був доступним для них. І якщо минулого року ми просто робили для них пандуси, робили довезення, привозили біотуалети спеціалізовані, то цього року ми пішли далі і робимо таку колаборацію з фестивалем «Сяйво дитинства». І в нас будуть на фестивалі виступати люди, підлітки, молодь з інвалідністю. Один день будемо на соціальний, якраз ми проводимо цей дитячий фестиваль. Заявочки можна подавати всім бажаючим, як діткам молодшого віку, так і старшій молоді. Всеукраїнський фестиваль творчості діток з особливими освітніми потребами було започатковано 2013 року. Цього року ми проводимо його вп'яте. Набір волонтерів на фестиваль «Республіка Фест» у Хмельницькому триватиме до 15 серпня. Зараз зареєстровано 68 бажаючих із 80 можливих. Про це повідомила координатор волонтерів фестивалю «Республіка Фест» Анна Левшун. За її словами, перевага надаватиметься кандидатам, які мають досвід волонтерства у подібних заходах. Зараз триває реєстрація волонтерів, вона триватиме до 15 серпня. Анкети є на сторінках Республіки, саме у соціальних мережах. Ось нам потрібні волонтери за 4 напрямками: це інфоцентр, хардворк, зірковий супровід та інклюзія. Це можуть бути люди, які вже мають досвід. Попередньо дійсно вітаються люди, які мають попередній досвід. Ось бачимо зараз уже по заявках, які надходять, що реєструються люди, які мають досвід там волонтерства на великих фестивалях, типу «Атлас Вікенд», попередньо так само «Республіка». Ось також серед критеріїв є дійсно рекомендації, конкретні люди, які підтверджують те, що хтось брав участь. Нагадаю, фестиваль «Республіка Фест» триватиме з 30 серпня до 1 вересня. Вхід на фестиваль вільний. Сьогодні з 10 до 12 години у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт і заміни запірної арматури на вулиці Бандери, 44, буде обмежено водопостачання 11 житлових будинків на вулиці Панаса Мирного, 4 на вулиці Залізняка, 5 на Кармелюка та 6 на Лісогринівецький. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, цього ж дня з 9 ранку та до 15 водопостачання не буде на вулицях Подільській, Свободи, Володимирській та на Полипчука. Водопостачання житлових будинків буде призупинено у зв'язку з виконанням планових робіт з приєднання водопровідних мереж на вулиці Подільській. Зниження температури очікується 13 та 14 серпня у Хмельницькому та області. Опади та шквали – до 15-20 метрів на секунду, місцями град. Розповідає завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. В день по області 29-34, в обласному центрі – плюс 30-32 градуси. Вже під вечір 13 серпня північно-західна і західні частини нашої області будуть знаходитись під впливом атмосферного фронту, що переміщується з Центральної Європи. Тут ми прогнозуємо опади від невеликих до помірних, грози, місцями шквали 15-20 метрів за секунду та град. А 14 серпня фронт продовжить своє переміщення території області, і вже повсюдно ми очікуємо його вплив. Опади вночі короткочасні, в день можливі локально до значних, грози, місцями град. В день шквали 15-20, подекуди можливі до 25 метрів за секунду.
температура повітря знизиться вночі до 14-19, в день до 24-29 градусів. Продовж наступних трьох діб опади та явища послабнуть. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!